Українська асоціація футболу. Ранкові заняття в залі теоретичні, ми вивчаємо процедури, як поводитись в таких чи інших ситуаціях, слухаємо діалоги з матчів українських та міжнародних, як правильно. І паралельно відпрацьовуємо групами на футбольному полі можливі різні епізоди, як їх здійснюється перевірка, які процедури правильні і такі практичні заняття з варом в бусі, який перевіряється всі епізоди, і на полі з симулюванням різних епізодів за допомогою гравців. Згідно протоколу має право втручатись у 4 випадках. Це коли триває перевірка голу, вилучення, ідентифікація гравців і пенальті. Тому у випадку помилки в цих 4 випадках арбітри ВАР зупиняють, не дають поновити гру, щоб здійснити перевірку. І це можливість виправити якісь помилкові рішення, прийняти на полі. Для нас це все цікаве і нове, тому що це нові знання, це по-іншому взагалі йде робота на полі з варом. До цього потрібно звикати, потрібно пристосовуватись і розуміти, як з цим працювати, як, щоб було краще всій бригаді і взагалі. Свої навички треба трошки змінювати трошки в голові, і тому це все дуже цікаво, і мені дуже подобається навчання. Для себе це те, що ти потрібен постійно, повинен постійно комунікувати з варом, з тою бригадою, яка в тебе сидить в машині вар, тому це постійна комунікація, ти вже повинен проговорювати те, що ти бачиш на футбольному полі, якщо інколи це може бути в звичайних матчах, там десь можна мовчати, але тут ти вже постійно в команді, постійно розмовляєш, постійно якийсь діалог йде. Перш за все хочу подякувати нашим героїчним воїнам, завдяки яким взагалі можливо проведення цього навчання. Робота в полі може здатися комусь набагато важчою, ніж сидіти в автобусі і дивитися на екран монітору. Але це зовсім не так, тому що, як нам кажуть наші викладачі, арбітр на полі має право на помилку. Має право на помилку, він бачить цю ситуацію секунду і має прийняти рішення, правильне чи неправильне. Правильне. ВАР права на помилку не має. Тобто ВАР повинен оцінити епізод, оцінити дії арбітра і виключно згідно протоколу прийняти рішення. Хоча нам і кажуть, що час не є важливим, але в доволі стислий часовий проміжок прийняти правильне рішення. Ось. І лише в ситуації, яка є очевидно і явно неправильною. Ось. Тому я рахую, що окрім відмінного знання правил гри, яким повинен володіти кожен арбітр, повинна ще бути психологічна стійкість і сміливість втрутитися в гру. І від цього рішення може залежати майбутній перебіг гри, результат. Тому я рахую, що робота в автобусі, ВАР, вона не менш напружена, не менш важлива, ніж робота польового арбітра.
Українська асоціація футболу.